А що ви ненавидите найбільше в житті? Війну. Війна – це жахливо. Я ненавиджу злодіїв в цьому житті. Злодіїв. А що ви найбільше не любите в житті? Брехунів. Брехню, мабуть. Брехню не люблю. Лицемірство і брехню. Мабуть, брехню. Не люблю несправедливість, не люблю. Ну, коли ти бачиш, як воно повинно бути, а воно не так, оце мене просто бісить. Як в нашій країні, так і загалом, так і в собі, до речі. У мене багато таких рис, які я ніяк не можу в собі переробити, і які я в собі ненавиджу. У мене я не відчуваю ненависті, бо це дуже таке деструктивне, як емоційне відчуття. Просто є речі, які я, наприклад, не люблю, але я стараюся трансформувати їх у позитив. Але я ненавиджу руських. Вибачте. І те, що вони зробили з нашою країною. З нашою країною, з нашими людьми, зі мною в тому числі. Русь. Плохую погоду, хамовитих людей. А що ненавидите найбільше в житті? Ой, в моєму серці ненависті немає. Все. Ненавиджу лицемірство. Для мене це один з найголовніших людських гріхів. І там десь далі йде брехня. Для мене це от саме такі людські вади, які мені заважають жити. А що ви не любите найбільше? Думки про вступ, не знаю. А що ви найбільше не любите в житті? Ой, ругатися, як це? Сваритися не люблю. Ну, я людина дуже мирна, але я не люблю сваритися з людьми. Так. Сварки, психічні розлади, відкриті двері мене дуже сильно бісять. Не знаю, у мене є багато речей, що мені не подобається в житті. Що ви не любите найбільше? Московію, Росію, взагалі, загалом, весь цей кабалок не люблю. Що ви не любите найбільше в житті? Ну, вже можна казати, напевно, Росія. Русню і ворогів України, любих. Що ненавидите найбільше в житті? Більше всього я ненавижу насилля і жорстокість. Це неприємливо. Що найбільше в житті ненавидите? Наших ворогів. Ну, що на Україну відбувається з Україною. Війна, захоплення території, людей. Росія. Війну. Хвороби. Бідність. Нечесність. Ну, перелік багатий. А що ненавидите найбільше в житті? На сьогодні я ненавиджу кат. А що ви не любите найбільше в житті? Людей. А чому? Тому що людина – це парадокс. Сьогодні я маю таку лапідарну відповідь. Де шифруєте це самі? Цікаво, цікаво. Що ви ненавидите найбільше в житті? Нічого. Що ви ненавидите найбільше в житті? Ну, розумієте, ненависть таке відчуття не дуже приємне, тому, ну, мабуть, немає найбільше. Ну, ми не беремо махів, то святе. Мабуть, нічого не ненавиджу. Мені немає ненависті. Я не можу. Чого не подобається, я можу вам сказати. Не подобаються погані люди, погані вчинки. Підлість. Оце не подобається.